обсяги робіт, коли там не персональна, скажімо, там творчимо там тандемі, чи там трьох-чотирьох художників виставлялися, і ця молода дівчина Даша дуже талановита, і просто ну, наша Ганна Крюкова, не знаю, не особливо якісь, вона вчить з першого потрапляння до майстерні вигнати студентів неможливо. Вже всі пішли, в кого завжди світло, вона навіть не запрошує, не то, що там навіть не женеться студентів. Але от приходиш 3 години, в неї завжди студенти тупляться. Тобто вона вже відчитала давно свої пари, але вони приходять, стають за мольбертами, працюють. Тобто це погляд. Ну, вона така людина, що вона своє мистецтво дуже любить. Реально є надзвичайно якісні результати. Зараз ми відкривали виставку. Наші студенти щороку їздять на творчий пленер. Зазвичай це перші тижні вересня місяця. Ну, це поки ще більш-менш тепло, і там ще й 8 місяців всі речі, простіше можна було там найдешевше купувати. І природа якраз, і залишки літа, і вже починається сяйні осені. То в цьому році знов таки їздили біля Говерли, село Явлинівка. Тобто прямо з Говерли видно було з вікна. І наші студенти з пленеру привезли шикарні роботи, якраз з Крюкової їздили на цей пленер. Після нього, після цього пленеру, це вже готові Бакшай, Кашай і Рдеє. Тобто вчитися майже закарпатську школу, тому що там дивовижні краєвиди. В цьому році ми там підготували договір, що ми будемо працювати з Умань. З Уманню, вірніше, там є педагогічний університет, в якому є художнє відділення, і вони хочуть нас запрошують, щоб ми робили спільні пленери виїзні ще на Умань, в Софіївку. Ви знаєте, це величезний парк з літовими деревами, з унікальними куточками, краєвидами, ландшафтами. От, будемо намагатися знаходити там тиждень-два. Ну, ми говорили, можливо, навіть вже дівчата їздили, я давала завдання, я думаю, що в цьому році Стрільцова вже з'їздила там на 3-4 дні, ми просили, щоб хоча б там колись був день покрови, от десь вона на ті дні мала запланувати поїздку. А от, і, можливо, будемо робити спільні пленери з вашою школою, принаймні, плани такі є, виїжджати сюди в Ірпінь, бо Ірпінь – це місто-супутник Києва, він найближчий з нашого оточення, куди хочеться дістатися, а вас дивовижний абсолютно парк, сама сюди їжу періодично, просто подихати повітрям і передивитися якісь райські куточки природи. Крім того, ми сьогодні з дівчатами йшли до вас і зупинялися біля кожного степаду, бо біля кожного степаду є про що подивитися і про що сфотографуватися, називається. По площі тут ходили, да, ваш Шевченко нас дуже так збадьорив. Розбирали на ребуси, що ж там зображено, де Катерина, де гайдамаки і таке інше. А от, ну і це найближчий такий центр, супутник має на увазі місто, де дуже багато творчої молоді, тому що це фактично, я думаю, що часом як він приєднає до Києва просто як окремий масив, як великі міста Америки зливають, так і у нас. Бо вже по-сибинськи вони переділили, що вони до Києва відносяться, не до області. Ну, ділили ж, Кличко десь ділились років 2-3 назад, там частину віддали з того боку області, а частину з цього забрали у Києву. Це ще коли в Україні метро з'явиться, то буде заведено. Так, буде це точно, тому що остання ж ділка у нас в академістечку, наступна зупинка, напевно, десь тут. Ірпінь. Так що будемо уповати на те, що це буде не то, що там через деякий час, а досить скоро. Тому що місто активно розвивається, зараз забудова вже з Києва перекидається на Ірпінь, бо тут є ще місця, там у нас вже все забудовано. Значить, про особливості навчання я десь сказала, у нас ще є поняття корпоративна культура, корпоративний стандарт. В принципі, є таке розуміння, що в нас є такий елемент нашої культури спілкування зі студентами, як студенти-центризм. Тобто нам не важко дати змогу студенту задати будь-яке питання, якщо є потреба прийти в будь-який час, тому у мене зараз міністри, вони приходять, коли їм зручно, ми домовляємося і спілкуємося вже в такому індивідуальному режимі. А, тобто ну, максимально зручні, комфортні умови створюються для студентів, які змушені підпрацьовувати, скажімо, у нас створюються умови для того, щоб надати можливість навчатися за індивідуальним графіком. Тобто це не заочна система навчання, а приєднання до групи.
якщо вона здібна і вона може навчатися, значить вона просто трошки більше часу присвятить у вільний час навчання. А от і дистанційно там вплоть до того, що роботи робили, там нам пересилали тільки вже готову роботу, якщо не виходило ходити там кожен день. Хоча звісно, що очне навчання, воно завжди більш якісне для самого студента, оскільки майстерність відшукувати, відточити можна тільки за наявності поруч фахівця, саме викладача, в якого є великий досвід. Ну, це приблизно так, як ставити голос. Вокал без викладача по вокалу не шліфується. Тому що можна так не шліфувати, щоб залишити взагалі без зв'язку. Тут те саме. Як балеріни думають ногами, так художники, вибачте, думають руками. Тому що тут вже йде не на свідомості, а на підсвідомому рівні. Кожен штрих, кожен мазок, культура живописної плями, культура графічної лінії там, і таке інше. В нас досить багатий аудиторний фонд. Ми по ночах не працюємо, у нас достатньо абсолютно аудиторія, бо я, наприклад, вийшлася, то нам ставили не 3, не 4 години дня, тому що просто не було де сісти. А в нас досить спокійно з цим поки що аудиторним фондом, тобто для всіх студентів вистачає аудиторії першу половину дня.